Хочу привернути вашу увагу до подій останнього часу, зокрема до свідчень панів Фірташа, Льовочкіна, Кравчука та інших у суді в Відні. Фракція Народного фронту вимагає Генеральну прокуратуру вивчити всі обставини, які були викладені в цих заявах, що були здійснені під час судових слухань у місті Відні, і звернути увагу на наступне. Пан Фірташ, зокрема, неодноразово заявляв, і це було одним з його аргументів, що він є політичною фігурою в Україні. Він неодноразово заявляв, що виступає проти того, щоб Україна доєднувалася до міжнародних організацій. Мається на увазі, як зрозуміло з відповідей пана Фірташа, НАТО, Європейський Союз, Угода про асоціацію та інші міжнародні організації, залишаючи так званий нейтральний статус, саме те, чого вимагає Росія. Пан Фірташ і не приховував, що він в Україні фактично є проросійським політиком. Так само він не приховував того, що через канал, який йому належить, підтримував певні політичні сили і групи, зокрема президента Януковича на виборах у 2010 році. Інші свідки у цьому процесі, зокрема перший президент України Леонід Макарович Кравчук, теж засвідчив, що пан Фірташ через канал, який йому належить, під час виборчої кампанії у 2010 році підтримував Віктора Федоровича Януковича. Хочу залишити емоційні складові ситуації, коли Україна, яка веде боротьбу за власну незалежність з російським агресором, віддає найбільші засоби масової інформації в руки людей, які цьому агресору симпатизують і його підтримують. Хочу звернутися лише до правової оцінки цієї ситуації. Фракція Народного фронту вимагає від Генпрокуратури наступне. Леонід Кравчук заявив, що Фірташ через канал «Інтер» підтримував Януковича та виступав проти партії, проти Тимошенко. Тобто, по суті, мова йде про ряд злочинів. Перше – порушення свободи журналістської діяльності, оскільки має місце втручання власника телеканалу в інформаційну політику мовника, а по суті цензура – це стаття 171 Кримінального кодексу. Якщо, звичайно, буде доведено, що пан Фірташ насправді є власником цього каналу, а акції його не закладені в «Газпромі» чи інших російських структурах, як про це повідомлялося в медіа. Наступне – порушення законодавства про вибори, оскільки підтримка або непідтримка, по суті, називається політичною агітацією, може здійснюватися виключно на підставах договорів та відповідних платежів. Розміщення замовних інформаційних сюжетів в програмах новин, крім того, є джинсою і мало б оплачуватися відповідно до виборчого законодавства. Є ціла низка інших порушень, які містилися в цих заявах пана Фірташа. Ми вимагаємо від Генеральної прокуратури пояснити, на яких підставах українські засоби масової інформації підтримують тих чи інших політиків, які кошти за це отримувались, чи сплачені ці кошти були з виборчих фондів. Вимагаємо негайної реакції Генеральної прокуратури.